Вас вітає служба інформації телерадо компанії «Гомель», у студії Маргарита Шибукова. Добрий вечір. На Гомельщині протягується акція «Наші діти». У її рамках старшиня облвиконкому сьогодні навідав дом сімейного типу у Буда Кашальові. Владимир Дворник урушив вихованцем подарунки і пройшов з ними у карагоді вокруг святочної йолки. У чаканні гостей вихованці Будокашальовського дитячого дому сімейного типу показують журналістам телерадіокомпанії «Гомель» свої любимі цацки і розказують об захопленнях. Гэта установа була открыта на початку 2015-го, і зараз тут проживають 9 дітей. Правда, некоторые з них прийшли сюди крыху пазней. З так званого першого набору двоє неповнолетніх вернулися у біологічну сім'ю. Батьки-виховальники тенденцію одновлення сім'ю вітають. Хоть реальність покуль такая, що усі остатні діти, вероятно, застануться тут до повноліття. За виключенням магчыма самага маленькага Тимафея, якому у лютым споўніцца 2 гады. У дом сямейнага тыпу яго накіравалі на 6 месяцаў. Менавіта такі тэрмін вызначылі яго біялагічным бацькам, каб кардынальна перагледзець свае паводзіны. У меншыя, да, мама і старшая тётя Вика, Виктория Александровна, ну по-разному, уж дети по возрасту уже 15 лет уже, как бы я уже не мама, можно сказать. Стараемся ладить вот с биологическими родителями, искать общий контакт, чтобы дети возвращались по своим семьям. Старшиня гомельского облвиконкома Владимир Дворник приезжает у Будокашальовский дитячий дом семейного типа с подарунками и одразу уручая их выхованцам. Набору цукерок и роликовые коньки кожному, включаючи маленького Тимофея. Коли мерковать по реакции хлопчика, такие подарунки ему сподобались. Увогуле у рамках акции «Наши дети» без уваги не застанется ни один дитячий дом семейного типа. На Гомельщине их зараз 39. У наступном годе плануется открыть еще 3. При этом наша область является одиной у Беларуси, где в системе адукации не засталося ні одного спеціалізованого дома-інтерната, а усі діти, які мають необхідність у допомозі держави, знаходяться у прийомних і опікунських сім'ях, а так само домах сімейного типу. У правильності такої політики тут переконані. Урешті, коли дітям з проблемних сім'ї показати іншу модель поводинів, їх життя може змінитися коренним чином. Забота младших – це і створення бита, і оказання допомоги взрослим в содержанні дома, ведення домашнього господарства, розподілення бюджету. Ну, это все такие негласные уроки жизни, которые дают сегодня возможность именно быть уверенным в дальнейшей самостоятельной жизни. Олесь Сюнцюрова, Ольга Коновалова, Евген Макенко, телерадиокомпания «Гомель» з Будокашальова. Працягвае крушыць па Гомельскай вобласці дабрачынны праект «Чыстага сэрца». Чарговае мерапрыемства пад назвай «Цяпло жаночых сэрцаў» прайшло для маленькіх пацыентаў, якім Новы год прыйдзецца сустрэць не з бацькамі за сямейным сталом, а ў бальнічнай палаце. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Дзіцячае офтальмалагічнае аддзяленне Гомельскай абласной спецыялізаванай клінічнай бальніцы. На лячэнне сюды накіроўваюць маленькіх пацыентаў з усёй вобласці. Зараз тут знаходзіцца 33 дзіцяці. Амаль усім давядзецца сустрэць Новы год у бальнічных палатах. Менавіта таму валанцёры Гомельскага медыцынскага каледжа вырашылі арганізаваць свята прама тут. Правядзенне ранішніку стала магчымым дзякуючы дапамозе Беларускага саюза жанчыны і Беларускага таварыства Чырвонага крыжа. Наша жыць состоит из традиции. У нас в областной организации Белорусского союза женщин есть такая традиция в преддверии Нового года приезжать в детское офтальмологическое отделение Гомельской областной клинической больницы, чтобы поздравить маленьких пациентов с Новым годом. Потому что, как вы сами понимаете, дети остаются здесь на Новый год, им хочется праздника. История сябровства 4 установ и громадских организаций почалася шмат гадоў тому. И Новый год уже давно перестал быть одной подставой для совместных доброчинных акций. На гэты же раз встреча стала часткой масштабного проекта «Чистого сердца 2». Ён накіраваны на оказание допомоги и подтрымки детям, инвалидам и молодым инвалидам. Дарэчы, у гэтым отделении лячэнне проходят дети из вострыми патологиями, причиной яких стали травмы, запаленшие процессы и природжаные отхиления. Более 7 лет приезжают учащиеся и руководство медицинского колледжа, и представители Союза женщин с их руководства, и поздравляют наших детей с праздником, тех детей, которые остаются на Новый год. И, конечно, мы очень благодарны и дети, и родители им за это. Волонтерский отряд медицинского колледжа «Старфал» на вачах у детей увасобил сапраўдный цуд. Маленькие глядачи убачили историю про новогодние сюрпризы, пригоды африканской малпы у холодной и снежной Беларуси. Мы занимаемся досугом молодежи, учащихся, организовываем различные мероприятия для детей. Также вот на Новый год поздравляем детей в различных учреждениях здравоохранения. От детей поступает масса улыбок, таких приятных впечатлений. И ну, когда даришь добро, и добро это возвращается, это очень приятные эмоции. Ганна Ковалева, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».
Тим часом супрацовники митні напередодні Нового року навідали вихованців Гомельського районного соціально-педагогічного центру. Сьогодні там знаходяться 12 дітей різного узросту. Менавіта для їх у гості разом з виховальниками центру імкнулися створити атмосферу казки і чарівництва. Для дітей підрихтували костюмірване представлення по мотивах казки «Снежна королева». Каб організувати справжнє шоу, супрацовникам митні спотребився місяць. На протягу усього снежня вони так само рихтували подарунки для дітей. Ёлка, конкурсы и цукерки на взамен на дитячие усмешки атмосферу семейного свята. Мы хотим поздравить всех наших добрых друзей, которые приезжают к нам в организацию, пожелать им здоровья и исполнения всяческих желаний, потому что желания и мечты наших детей они осуществляют. Протягуємо випуск. Підписання буйних інвестдоговорів у рамках міжнародних економічних форумів, модернізація промислових і сільськогосподарчих підприємств, узмацнення сувязі з російськими регіонами, відкриття медицинських установ і нові винаходництві в учених. Відходячи 2015 рік, на Гомельщині були означені досягненнями у самих різних сферах. Не з'являється виключенням і патріотична тематика. Во всіх районах в області пройшли мероприємства, присвячені 70-річчю перемоги у Великій Отечественной войне. Олег Сентюров навідав городський поселок Лоєв, де сьоліта побудували меморіальний комплекс у гонор визволення Білорусі від німецько-фашистських захопників. Темою докладного вивчення першого етапу визволення Білорусі під час Великої Чини у Лоєві займаються з 1983 року, коли ще на громадських початках тут був створений музей битви за Дніпр. Ще праз два роки він набув офіційний статус. Але особливо значна гэтая робота активізувалася у останні роки, коли ще у 2008 було відомо про кроме 7 тисяч загинувших на Лоївському плацдармі бойців і командирів Червоної армії, то сьогодні називається вже інша і більш докладна лічба – 10 453. Нам помогают очень в этом материалы интернета, такие сайты, как «Мемориал», «Подвиг народа», «Память народа». Они помещают документы. Это списки безвозмездных потерь, это картотека военнослужащих, которые попали в плен, то есть немецкие архивы пополняются, это книги памяти. Раз 70 годов после перемоги у списи неведомых заставались на вот прозвище некоторых героев Советского Союза. Небыто был такие, а як загинул и где похованы, никто не ведает. Тем больше значной можно лечить работу, якая проведена на Гомельщине. У соковиков этого года у облвыконками было принято решение об реконструкции центральной площади Лоева и увековечивании памяти героев, якие форсировали Днепр и воевали на Лоевском плацдарме осенью 43-го. Бои за Лоевский плацдарм начались 27 вересня 43-го года у районе вёски Глушец. Непосредственно Лоев вызволили 16-го кастричника. По сутности, это стало початком вызволения усёй Беларуси. Идея будовництва мемориального комплекса, присвеченного початку вызволения Беларуси, належит шергу громадских организаций. Инициативу потримали на районном, потом на областном узровнях. Пляцовку с военной техникой, якая ранее належала музею битвы за Днепр, значно поширили. Причем колькость самой техники повеличили больше, как удвоя. Плюс реконструировали братские могилки и неде на чверть повеличили вышиню стелы у гонор воинов-вызволителей. И бодай самое головное, срабили аллею героев с прозвищами усих 365 героев Советского Союза, которые воевали на Лоевском плацдарме. Для поравнания, по час Курской битвы, якая вызначила увесь дальнейший ход войны, звание героя отримал 231 человек. Теперь мемориал у Лоеве – знаковое место не только для местовых жихаров. За это время, как он открылся, нас посетило очень-очень много людей из разных областей Белоруссии. Вот. И все, приезжая к нам на Лоевщину, благодарили и говорили, что это просто замечательно, что история живет. На створении комплекса у гонор вызволения Беларуси от немецко-фашистских захопников працавали литерально усёй Гомельщиной. На допомогу профессийным будовникам приходили не только местовые жихары, але и приезжали бригады доброохотных помощников из усіх районов области. Не опошню чергу по этой причине работы завершили у сиплые термины. Раз в 3 месяца тут почали проводить первые экскурсии. Старший прапорщик Хаджик Мирзикян народился у Армении, але Беларусь так само лечить своей родимой. Сегодня старшиня Лоевской районной организации ветеранов войны у Афганистане разом со своими боевыми сябрами часто сустракается с молодью, и он переконанный. Про 70 годов тема перемоги над фашизмом не стратила своей актуальности, а тому побудованный все это у Лоеве мемориальный комплекс справа потребная и громадско значная. А это была именно отечественная война, война советского народа. Они поэтому шли
несмотря ни на что, положили свои головы, жизнь не жалели, крови своей. Именно защищали наши деды, прадеды, отцы нашу советскую землю. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпанія «Гомель», Злоєва. 22 студеня стане відомо ім'я виконавця, який представить Білорусь на конкурсі «Євробачення 2016». Пісенний форум відбудеться у маю у шведському Стокгольмі. Вибирати учасника від нашої країни будуть виключно глядачі шляхом телефонного і смс-голосування. У фінал вийшли 10 виконавців і групу. У їх ліку гамельчанин Олександр Іванов. А в творчих планах і підрихтовці до конкурсу виконавця розказав журналістам під час прес-конференції. У 2014 році Олександр став переможцем конкурсу «5 зорок», який проходить у Ялті. Однак білоруському і російському глядачу він більш відомий як удільник масштабного вокального шоу «Головна сцена». Білорус вийшов у суперфінал проєкта. На його пісня «Криш і долонь» стала справжнім хітом. Зараз Олександр з'являється артистом продюсерського центру відомого російського композитора Віктора Дробиша. Ідея уділу відбору на Євробаченні з'явилася амаль у останній момент. На той, каб вибрати пісню і подати заявку, було усього кілька тижнів. Однак, по словах артиста, йому пошанцевало, і все склалося добре. У кінці листопада він виступив перед жюри з життєстверджальної пісні «Help You Fly». На 1 снежня стало відомо, що Олександр пройшов у фінал. «Допомогу тобі полететь» – так назва композиції переводиться з англійської мови. Автор музики Віктор Дробиш. Слово Олександр написав у соавторстві з поетесою Мери Апплгейт. Кінчатковий варіант пісні ще не готовий. Ведеться робота і над сценічним образом. Однак, некоторые секрети Олександр Іванов усе ж таки розкрив. З самого початку пісні там наступает песнопение. Оно чем-то напоминает какие-то этнические песнопения, скажем так, бабушкины из деревни. Сразу задает какое-то настроение, какую-то атмосферу. Дальше идет современная уже музыка с какими-то синтезаторами, непосредственно гитарами. Она сама по себе роковая, тяжелая и массивная, в то же время она легко слушается. Песню «Help You Fly» хутко можно будет почуть в эфире белорусских радиостанций. Олександр Іванов отзначил, что выступать у финале будет под сценичным псевдонимом, каб не блытали с полным тезкой, лидером российской группы «Ронда». Будет псевдоним такой, рабочее название «Айван». То есть это правильное прочтение английского имени Иван. Это понятно и для нас, и для Запада. Працює співак у Москві, однак виступати у Білорусі йому доводилося. На творчому вечорі Віктора Дробиша, який відбувся на Мінськ-арені у Кастрычніку, а так само він приймав уділ у тури по Білорусі співачки Слави. Завітав він і у Гомель. Думаєш, господи, чому я так нервничаю? Я же вдома. А із-за того, що ти вдома, ти нервничаєш ще більше, тому що твої батьки в залі, і папа музикант, і... хоча і брат підтримував на сцені в той момент, коли я там виступав, все одно якось хвилювання присутствувало. Потому что люди как-то... Трепетное отношение. Трепетное, действительно, трепетное отношение к этому всему. Фінал білоруського відбору на Євробаченні відбудеться 22 студеня. Олександр Іванов буде виступати під номером 7. Максим Савін, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель». Незвичайна експозиція бойових доспехів 11-17 століття працює у Гомельським палацово-парковому ансамблі. Експонати предоставлені мінською майстерні «Стальна спадщина». На виставі можна познайомитися з репліками шлемів, доспехів і бойових хоругвів. Амаль 20 шлемів виконувалися у різних техніках кавання, опрацовки і штучного старення металу. Але усі об'єкти – ручної праці. Каля года потрібно, каб зробити доспехи найбільш подобними на історичний оригінал. До речі, докрануться до історії, чути себе соправдним рицарем, можна, калі примірити один со шлемов. Самим ярким експонатом у колекції з'являється реконструкція згубленого шлема Миколая Радзівіла Чорного. Назначення подобних таких доспехів багато окрашено, вони були пора. То есть показать, подчеркнуть свой социальный статус, что человек принадлежал к высшему сословию. Новини региона, информацию о проектах телерадиокомпании «Гомель» вы можете найти на нашем сайте в интернете по адресу www.tvrgomel.by. На этом выпуск завершены. У студии працавала Маргарита Шубукова. Усяго доброго и до встречи в эфире.